Едем. Відчуй життя без алергії. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз з нами на зв'язку політолог Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава. Давайте почнемо з матеріалу німецького видання Bild. Вони спираються на прогноз колишнього російського депутата Держдуми Дмитрія Гудкова. І він якраз каже, що наступним після Пригожина може зникнути Рамзан Кадиров. Це така дивна ідея, її варто обговорити, але от якщо буквально кілька слів. По-перше, Пригожина поховали без всяких там особливих почестей, але по-друге, Російська Федерація відмовилася офіційно від участі експертів компанії-виробника літака Embraer, а це бразильська компанія, це бразильський літак. Вони за міжнародними нормами хотіли запропонувати своїх експертів для дослідження, а що ж там сталося з бізнес-джетом Пригожина, в Росії їм відмовили. А от Рамзан Кадиров приїжджав до Путіна в Москву на потязі, а не на літаку. І це теж такий цікавий факт. Що ви думаєте про можливу тяжку долю Рамзана Кадирова? Він же завжди називав себе найвірнішим солдатом Путіна. Ну, перш за все, давайте розберемося з літаком, чому, власне, Росія зайняла таку достатньо жорстку позицію, навіть щодо Бразилії, про те, що ніхто із міжнародних представників, ні організації, ні країн не буде приймати участь у розслідуванні авіакатастрофи. Це цілком природно і зрозуміло, тому що, з одного боку, Росію вже прямо звинувачують тому, що саме на замовлення Путіна вбило Кадирова. Ну, це очевидно. Пригожина для... поки що. Перепрошую, поки що Пригожина. Ну, я думаю, що моя обмовка, все-таки інтуїція дещо спрацьовує. І я думаю, що зараз Кремлю найменше, що потрібно, це отакий довготривалий серіал із вбивством Пригожина. Тому що буде, якщо буде комісія, чи будуть там залучені міжнародні фахівці, це означає висновки комісії, робота комісії, це означає велику кількість медіаприводів впродовж тривалого часу. А так Кремль поступив по середньовічному швидко, надзвичайно жорстко, показово для всіх. І от логіка їхніх дій саме така, але далі їм продовження цього серіалу просто не потрібно. Ну, тобто, це ми самі вирішимо, що там сталося з літаком, і не ваша справа, значить, лізти туди, ми самі призначимо, що там поламалося. Щодо Кадирова, історія дещо інша. Тобто, з усього оточення Путіна, я думаю, Кадиров – це от такий найбільш відданий служака. Там іще є губернатор Тульського регіону, який був особистим охоронцем Путіна. Тобто, знову ж таки, для розуміння, наскільки людина може комусь довіряти. От. Особистому охоронцеві, особистому кухарю, який не кине отруту. Кадиров входить у це найближче оточення, кому можна довіряти, але все тому, що він демонструє от якісь неймовірні знаки поклоніння Путіну. От для мене було показово, коли було 70 років російському диктатору, от найбільше хто вислужився – це Кадиров. Там вулиця імені Путіна, дитяча спортивна школа імені Путіна, показові сигнали, показові жести. І він отримує на це відповідь. Ну, по-перше, кошти федерального бюджету не зменшуються. По-друге, Кадиров, от пригадуєте, близько півроку тому він спробував пограти в ігри, що, мовляв, можливо, я з Грозного перейду в Москву на більш високі посади, а владу залишу своєму синові. Кадирова поставили на місце, але в той самий час Путін зустрічався із сином Кадирова. Далі Кадиров зробив достатньо розумні кроки, він максимально відмежувався від Пригожина. От свого часу їх розглядали як одне ціле, але пізніше Кадиров не просто відмежувався, він розкритикував Пригожина, назвав, що той діє не як справжній чоловік. Пізніше під час заколоту, який мав ознаки революції, Кадиров заявив про те, що один з перших, чеченські загони, одні з перших будуть захищати там окремі регіони. Тобто він зробив все для того, щоб йому продовжили довіряти. Але повної довіри до Кадирова не буде, тому що Путін живе спогадами 20-літньої давності, і він пам'ятає, що саме батько Кадирова
був одним із керівників чеченських повстанців. Сам Кадиров приймав участь у бойових діях проти росіян і навіть публічно заявляв, скількох він вбив там першого росіянина він вбив у 16 років. Ну, принаймні, він так, сам про це казав. Я думаю, що цю фразу дуже добре пам'ятають в Кремлі, тому утилізація Кадирова теоретично можлива. Але зараз немає більше на кого поставити в Чечні. От немає більше відданих Москві людей. І для того, щоб не було проблем в регіоні, а все-таки зменшення фінансування – це вже проблеми. Зменшення позицій клану може призвести до певної міжусобиці. Я думаю, що зараз все-таки Кадирова залишить на місці і залишить клан Кадирова. Залишить клан Кадирова для того, щоб не мати жодних проблем в регіоні. Цікаво. Ще одна історія, це вже з іншої частини, що називається, Російської Федерації, але я так бачу, що Китай здійснює таку повільну, але все ж таки вперту анексію певних російських територій. Там оце буквально днями затвердили нові карти країни Китайської Народної Республіки. І ті, хто роздивився, що там нанесено, то от найсхідніша, значить, точка країни тепер уже офіційно – це острів. Називається він Великий Уссурійський острів. Це на річці Амур. Раніше він був розділений між Китаєм та Росією. Там проходив кордон. Потім китайці взяли там в оренду порт. І тепер уже намалювали це на своїй власній карті. І я так не бачив жодного якогось там протесту чи якихось інших дій з боку Російської Федерації. Тобто вони завойовують щось на заході своєї частини, ну, наприклад, території України, і поступово втрачають реальні території, втрачають на сході. Причому це вже не перший раз. Ми вже пам'ятаємо, що кілька років тому Путін передавав Китаю якісь території. Що ви про це думаєте? Передавав і передавав неодноразово. І я навіть пам'ятаю, що в 2014 році були передані території на Далекому Сході, які дорівнювали території Сімферополя і прилеглих районів. І околиць Сімферополя. Перепрошую, Севастополя і прилеглих районів. Просто от пам'ятаємо карту Криму, от приблизно такі території були передані. Це достатньо великі території, і важливо, що вже передавались кілька разів. Тобто я не думаю, що ми зараз можемо побачити, коли Росія жорстко дасть задню, коли будуть там нові договори чи десятки договорів про оренду. Але з іншого боку, Росія протестувати не буде. От здавалося б, неважливо, от я не знаю специфіку виготовлення географічних карт в Китаї, я не виключаю, що там також жорстко може бути все централізовано і потрібно отримувати спецдозволи там перед тим, як видавати. Ну, точно, можливо, відділ ЦК КПК за цим дбає. Я не виключаю цього. Але навіть якщо це зробила маленька нікому компанія, яка там в одній кімнаті штампує ці карти, Міністерство закордонних справ повинно висловлювати ноту протесту. Росіяни мовчать. І в стосунках Китаю вони будуть мовчати насправді і надалі. Добре, давайте тепер про політичні оцінки української військової кампанії. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, сказав, що українці поступово завойовують позиції. Це означає, що вони відтісняють росіян і, значить, позитивно оцінив загалом хід української оцієї літньої наступальної кампанії. І тому далі він закінчує, тим важливіше нині підтримувати Збройні сили України. От ми не можемо знову потрапити в якісь завищені очікування. У нас же ж була перегріта тема про український літній контрнаступ. Зараз ми бачимо, що він хоч і просувається, але не так героїчно і швидко, якби дуже багатьом хотілося. І от зараз оці всі позитивні нотки, чи вони знову не приведуть до завищених очікувань? Не призведуть. Все-таки заяви сказані на різних рівнях, і я вбачаю в цьому достатньо велику різницю. Тобто завищені очікування українців пов'язані виключно із заявами української влади. Ну, а свідченням завищених оцінок є те, що в нас 84% українців вважають, що Україна переможе із виходом на кордони 91-го року.
це вчорашнє опитування Київського міжнародного інституту соціології. Угу. Майже 85% певні про кордони 91-го року. Я думаю, це пов'язано насамперед із такою досить чіткою, прямою пропагандистською кампанією української влади. Я маю на увазі всі оці заяви про те, що в Криму будемо за кілька місяців, готуйте купальники на вересень на кримські пляжі і багато інших речей. Я думаю, що ці заяви були певними помилками, тому що з своїми громадянами потрібно говорити прагматичною мовою. Про те, що можуть бути різні формати війни, можуть бути різні сценарії. Тому дорослі чоловіки повинні готуватись до майбутніх хвиль мобілізації. Там малий бізнес повинен думати про те, що для когось може складніше буде, для когось легше. Всі повинні знати, що держава не святий Миколай. І ціни на бензоколонках, і ціни на природній газ з часом чи зараз будуть зростати. Тобто держава повинна говорити саме такою мовою, що ви, я і будь-хто інший був готовий для певних сценаріїв. Для сім'ї, для країни, для суспільства, багато інших сценаріїв. А заяви на міжнародних майданчиках, вони все-таки мають зовсім інше коло споживачів. Ну, тобто це сказано для іншої аудиторії, це сказано для західних політиків, яких треба час від часу, яким треба час від часу нагадувати, що Україні треба допомога, а допомога треба чому? Тому що зараз Україна хоч і важко, але успішно просувається, так давайте продовжувати. От в такому контексті це виглядає? І в такому контексті, і давайте не забуваємо, що на Заході, насамперед в західних медіа, за останній місяць було немало заяв про те, що контрнаступ не вдається, Захід розчарований контрнаступом, там підказують Києву, де проривати лінії, як наступати швидше. Отаких публікацій стало забагато. Просто забагато, на мій суб'єктивний погляд. І я не виключаю, що оця хвиля публікації, яка прокотилась, вона також може бути пов'язана із російською інформаційною роботою. Тобто не секрет, що окремі публікації на Заході можна стимулювати, щоб вони з'явилися. В окремих медіа грошима, в окремих через впливи власників. Насправді там точно такий самий механізм працює. Ну і російська агентурна мережа у західних країнах, коли є велика кількість серед політиків прибічників Москви або людей, які обдаровані російськими подарунками. От пригадуємо, коли Путін передавав Берлусконі ящик горілки. От для мене це було дуже символічно, тому що це було показовий ящик горілки, а в той самий час «Газпром» виплачував величезні зарплати західним політикам за те, що вони фактично нічого не робили. Тобто механізми впливу були різні. В когось обдаровували, на когось впливали на членів сімей. Тому я думаю, що все-таки багато в чому Росія постаралась, щоб з'явилась ціла хвиля публікацій. І, можливо, заява Генсека НАТО також була чергова із хвилі заяв про те, що ми так не думаємо, ми думаємо по-іншому. І позиція солідарна із тими заявами європейців і американців, які говорять, що ми готові грати вдовгу. До речі, ми не повинні сприймати оці заяви, що війна може розтягнутися і ми готові до будь-якого сценарію. Це заяви не для нас. Головним споживачем цих заяв є насамперед Росія. Для того, щоб Путін міг зрозуміти, міг усвідомити, що війна може тривати довго. І не лише позиція Росії, що ми готові до різних сценаріїв, а що колективний Захід готовий також триматись до останнього, тиснути санкціями до останнього. І насправді, як би зараз російське керівництво не говорило про те, що в нас вийшло імпортозаміщення, в нас вийшли інші речі, ми тримаємо курс рубля, там насправді все не так добре, як здається. От я не хочу давати комплексний аналіз, тому що є компетентні економісти, які це можуть зробити. Але мене, наприклад, сьогодні вранці вразила цифра про те, що за останній календарний рік кількість угод у новобудовах в Криму скоротилась на 38%, майже в половину. І досить показово, що це було в 16 разів менше, аніж в Краснодарському краї, який також має вихід до Чорного моря.
Тобто це лише для того, щоб ми розуміли, я розумію, що це окремий точковий момент. Є питання там рубля, девальвація достатньо серйозна, є багато інших речей, але це от цифра Краснодарський край і Крим в 16 разів угоди по нерухомості, це достатньо показово. Це означає, що Крим і Росія – це трошечки різні речі, навіть у сприйнятті тих самих покупців нерухомості. І реально в Криму паніка. І цю паніку треба також чимось закривати, також чимось прикривати, тим більше на фоні виборчої кампанії, де побідітель може бути лише один, вже за прогнозованим результатом 90%. І тому ми повинні розуміти, що природа окремих політичних заяв, вона може бути зовсім іншою. Сумніви можуть бути результатом впливів, а заяви про те, що ми готові боротися за Україну роками і підтримувати роками, це не означає, що припускають, що війна може довго. Це означає, що Путін і наближені мають задуматись. Це сигнал для росіян. А, власне, цікавий матеріал вийшов у Atlantic Council. Їхній аналітик Пітер Дікінсон якраз наголошує на оцій цікавій рисі, я би так це сказав, українського народу і українського суспільства, і українських бізнесів. Да, оця стійкість, витривалість і здатність, що називається, відповідати на агресію адекватно. По суті, це мене повертає навіть у 14-й рік, вже після 14-го, десь там в 15-му-16-му, у розмовах off-records з деякими представниками західних країн, європейських країн, я чув фразу, що якби отоді в 14-му не було отакого буму добровольців, створення добробатів, росту волонтерки, там допомоги переселенцям, то навіть ті санкції, які були запроваджені проти Росії за захоплення і анексію Криму, ну і навіть їх би не було, і навіть от навіть глибокої занепокоєності би не висловлювали наші західні партнери. От по суті, тільки оцей народний рух показав, ага, Україна буде чинити спротив. А в 22-му це ще в рази більше проявилося, і оця стійкість допоможе українцям, допоможе взагалі Україні у тривалій війні з Росією. Тобто про тривалу війну він теж згадує, цей Пітер Дікінсон, але от зазначає на такому факторі, як згуртованість і в кризові моменти об'єднання українців. Що ви про це думаєте? Ви знаєте, це дуже помічено дуже цікаву характеристику, яка справді зіграла в Україні вирішальну роль. І насправді, скільки я не читав досліджень західних аналітичних центрів, публікацій в медіа, от саме цим факторам дуже мало приділяється уваги. Угу. І ми їх всіх здивували, вони всі були просто ошелешені. Типу, ну як це? Ви що, друга армія світу? Вони вже під Києвом, чому не тікають? Чому місцеві там руками зупиняють танки? Чому в Херсоні там дітей і бабульок, значить, величезна кількість просто на мітингу проти окупації? Ну як це? Причому це ж було ще й незрозуміло самим росіянам. Я бачив твердження якраз тих людей, які прожили у Херсоні, зокрема, в окупації, коли збиралися мітинги, а ті їх питали, слухайте, а хто вам заплатив? Та ніхто не платив. Та ні, без грошей ніхто на мітинг не виходить. От вони були просто теж заскочені зненацька, вони не розуміли, чому так відбувається, як таке взагалі може відбуватися. Я розумію, і Захід теж не усвідомлював цього і точно не передбачав. Насправді, от коли ми дивимося аналіз війни, коли ми дивимося публікації про Росію, от нам не вистачає саме от таких поглядів, про які ви говорите. Велика кількість аналітичних матеріалів, вони робляться мовою цифр. От врахуються цифри економічні, ну а ми розуміємо, що Росію так аналізувати неможливо, там до половини бюджету просто закриті, ми не знаємо видатків. Аналізуються там економічні цифри, аналізуються ті чи інші заяви, але не аналізуються психологічні характеристики, психологічні фактори. І це надзвичайно важливо. Тому часто, особливо навіть не коли аналіз проводиться аналітичним центром, який все-таки всеобічно різні компоненти складає, а коли робляться заяви з боку окремих урядовців або окремих політиків, оці заяви дуже однобокі, ці заяви дуже точкові.
Але для того, щоб нам вивчати Росію, розуміти її больові точки, потрібно також враховувати і психологічні характеристики. От як ви говорите, що в Україні і 14-й рік, і 22-й саме згуртованість, самоорганізованість, вона зіграла ключову роль, можливо, навіть вирішальну роль. Але для того, щоб добити Росію, потрібно враховувати їхні психологічні характеристики, що може зіграти в них із знаком мінус. Скажімо, коли ми говоримо про Путіна, то ми згадуємо там його вразливість, особисті образи, його вразливість там до того, що хтось не приділяє увагу там його особистості, його особливості, там кланяється не в повний зріст, там чи не до підлоги, до самого низу. А такі речі вони насправді грають важливу роль. От навіть те, що ми сьогодні згадували про Кадирова, і чому достатньо оптимістично прогнозуємо, що він може зберегтись. Тому що він саме приділяє увагу таким особливим знакам уваги до вождя. Там перейменування, великі результати на виборах. От саме в Чечні Путін отримує 97-98% за. Ми ж розуміємо, що цього теоретично не може бути, тому що 20 років тому чеченці гинули в боях з росіянами і били росіян достатньо успішно. Але аналіз саме психологічних характеристик дає нам можливість певним чином прогнозувати ворога. Окей, ну і дуже важлива інформація, подія, яка сталася напередодні, про це вже висловилася величезна кількість людей. Стрілянина у Дніпрі, водій, який, значить, порушив правила руху, є вже повідомлення, там я бачив принаймні в соцмережах, що там понад 2 проміли, наскільки я знаю, знайшли в його крові, ну точніше вже в крові тіла, яке було. Скандал з поліцейськими, спроба побитися, да, удар по обличчю патрульній і відповідно застосування зброї. З одного боку є крики, що це була ледь не страта чи смертна кара, а у нас же вона заборонена. З іншого боку, типу, а якщо ви кидаєтеся на поліцейських, то ну там одночасно кажуть, що у нас нові патрульні поліцейські, вони якісь пластмасові. А з іншого боку, коли поліцейські такі застосовують силу і застосовують зброю, то ось значить вони злочинці. Як суспільству нашому якось скласти своє відношення до такого інституту, як поліція, бо іншого інституту для правопорядку поки що на світі не вигадали? Я був вражений масштабами дискусії. От я не міг повірити, що ця тема просто переб'є все інше, і впродовж 2 днів от ми продовжуємо говорити про одне і те ж саме. Я розумію, що резонансна тема, я розумію, що мало місце трагедія. Але ця тема на 2 дні, от всі забули про війну, всі забули про смерті на фронті і переключились виключно на поліцейських. Це означає, що питання надзвичайно болюче, і дуже важливо, щоб зараз і керівництво Міністерства внутрішніх справ, і український парламент зробив з цього висновок. Тому що впродовж останніх років ми багато разів чули заяви, в тому числі колишніх очільників МВС, про те, що реформа дає задню, реформа провалюється, потрібно надзвичайно великий відтік кадрів, держава вкладає дуже багато грошей в професійну підготовку поліцейських, вони кілька років працюють, йдуть у відставку, переводяться, все інше. Тобто це означає, що реформу потрібно підкоригувати, більш серйозний фаховий рівень підготовки поліцейських. От для мене особисто буде дуже-дуже складною історією, якщо цей поліцейський, який застосував зброю, якщо він опиниться за ґратами. А я читав заяви юристів, що саме через те, що там, умовно кажучи, могло не бути пострілу в повітря, або він там вистрілив не в тій частині тіла, що це може стати навіть підставою для його ув'язнення. Оце буде величезна проблема. Тому зараз потрібно думати про те, як захищати поліцію, як проаналізувати рівень заробітних плат, наскільки вони адекватні до тих ризиків, які вони отримують. Це друге. І знову ж таки, ці питання потрібно відкоригувати, в тому числі на законодавчому рівні, тому що в нас може чекати величезна хвиля розчарувань через те, що поліцейські в рамках самозахисту
ну як це очевидно для всіх, використав табельну зброю, але без там певних елементів, без попереджувального пострілу, без окремих слів, щоб він не отримав тюремний термін. Але важливо також показати, при цьому важливо показати урок для всієї країни. Ну, щоб бакувати на поліцейських, і взагалі, от я би сказав навіть інше. Про це говорять дуже багато військових і військових психологів, зокрема. Люди, не треба кричати на людину зі зброєю, не треба кидатися на людину зі зброєю, просто не робити цього, і все. І це вже хоч якась запорука того, що ви можете залишитись живих. Політолог Олексій Кошель був з нами на зв'язку, шановні. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.